Звіти наживо – спільний проєкт Суспільного мовника і громадського руху «Чесно». Ми працюємо в прямому ефірі. Добрий вечір, в студії Андрій Ясний. Нас можна не лише дивитися, а й слухати на українському радіо «Чернівська хвиля» на частоті 98,2 FM. Сьогодні наживо перед громадою області звітує директор Департаменту культури і туризму, національностей та релігії Чернігівської облдержадміністрації Олександр Левочко. Вітаю вас, пане Олександре. І я також представлю також наш в студії присутні журналісти і газетярі Аліна Ковальова, газета «Гард», Людмила Пархоменко, газета «Деснянська правда» і Сергій Зосименко, громадське телебачення «Чернігів». Вітаю вас, пані та панове. Регламент нашого ефіру. Ми працюємо 52 хвилини. На запитання гостю від журналістів та за телефоном до 30 секунд, на відповіді гостя до 2 хвилин. І свої питання трошки згодом можна буде поставити за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. І чекаємо на ваші запитання на нашій сторінці в мережі Facebook. Для початку коротка візитівка. Олександр Левочко, директор Департаменту культури і туризму, національностей та релігії Чернігівської облдержадміністрації. Будь ласка. Левочко Олександр Володимирович народився 17 квітня 1972 року в місті Остер Козелецького району. Освіта. У 1991 році закінчив Чернігівське музичне училище імені Ревуцького. У 1996 році отримав диплом Київського державного інституту культури за спеціальністю «Народна художня творчість», керівник фольклорного ансамблю. Розпочав свою кар'єру Олександр Левочко провідним методистом з фольклору Чернігівського обласного центру української народної творчості, а через 9 років очолив цей заклад. З 29 квітня 2016 року обіймає посаду директора Департаменту культури і туризму, національностей та релігії Чернігівської облдержадміністрації. До того часу був першим заступником директора департаменту. Олександр Левочко є автором та співавтором багатьох фестивалів та літературно-мистецьких свят. Наймасштабніший проєкт – Міжнародний фольклорний фестиваль національних культур «Поліське коло». Пане Олександре, отже, згідно з нашим регламентом, маєте 5 хвилин для того, аби розповісти про основні напрямки роботи очолюваного вами департаменту за останній рік. Будь ласка, 5 хвилин. Дякую. В Чернігівській області 1577 закладів культури системи Міністерства культури України, в яких працює близько 7 тисяч чоловік. За 2017 рік мережа закладів зменшилась лише на 8 одиниць. 3 клуби та 5 бібліотек. Останні реорганізовано в бібліотечні пункти. На сьогодні клубна мережа складає 750 клубів і 750 бібліотек. Їх переважна більшість в сільській місцевості. Ці заклади активно працюють, і торік було проведено більше 90 тисяч різних заходів. Тобто клубні формування лишаються єдиними осередками культурного життя в сільській місцевості. Зазначу, що ці всі заклади утримуються із загального фонду бюджетів всіх рівнів, і торік видатки склали 478,5 мільйонів гривень. Це на 43% більше, ніж у 2016 році. При цьому на утримання установ безпосередньо підпорядкованих департаменту було виділено 164 мільйони гривень. Це також більше, ніж у 2016 році на 38%. Департамент в своїй структурі має два управління – культури, національності і релігії та планових економічних питань, а також управління туризму, що включає музейну справу і охорону культурної спадщини. Загалом в департаменті працює 28 співробітників. В минулому році департаментом проведено 151 централізований захід, серед яких близько 80, зокрема, ми доручення обласної державної адміністрації за зверненнями громадських організацій та ініціативи департаменту. Ми забезпечили діяльність 4 обласних цільових програм розвитку Менського зоопарку, мистецької освіти Чернігівщини, розвитку туризму, археологічних досліджень. На Чернігівщині діє 22 підвідомчі установи. Це найбільший показник в Україні. Є регіони, де лише 6-8 підвідомчих установ при департаментах або управліннях культури. Плановий економічний відділ забезпечив діяльність цих закладів. Ми маємо 2 коледжі – Чернігівський і Ніжинський, 4 театри, обласний філармонійний центр, 8 музеїв, 2 методичних центри, 3 обласні бібліотеки і зоопарк загальнодержавного значення.
При цьому ми не говоримо про національні заповідники, наприклад, Чернів-Стародавня, Качнівка, Гетьманська столиця. Вони напряму підпорядковуються Міністерству культури України, відповідно, фінансуються Міністерством культури. А меморіал пам'яті героїв Крут підпорядковано Міністерству оборони України. Окремо хочу сказати про наші театри. У 2017 році глядач побачив 19 нових вистав та 60 нових концертних програм. Активні були і гастролі, 60 виїздів по Україні і 18 за кордоном. Наших два музичних коледжі є кращими в Україні. Торік в навчальних закладах було відновлено роботу методичних центрів. В мистецьких школах області збільшився контингент учнів і становить 9,6%. Довідково по Україні 8%. Бібліотечна система в цілому збережена. Ними успішно отримуються гранти, і наші бібліотеки прагнуть стати просвітницькими центрами. Якщо говорити про музейну справу, крім озвучених вже заповідників, в області діє 33 музеї комунальної власності і 22 музеї на громадських засадах. Їх відвідало майже 1 мільйон чоловік. Відкрито 570 нових виставок. Вдалося поповнити фонди на 2 тисячі предметів. Чернівщина – багатонаціональна область. Офіційно зареєстровано 22 національно-культурних товариства, а в цьому році ще додалось одне – італійське. Департамент всіляко підтримує подальше існування і розвиток національно-культурних товариств. На сьогодні в області зареєстровано 927 релігійних громад, 29 конфесій. Торік відбувся один випадок зміни конфесійної приналежності. Релігійна громада Української православної церкви перейшла у підпорядкування Чернівської єпархії Української православної церкви Київського патріархата, що є новою тенденцією для нашої області. Триває процедура при реєстрації статутів релігійної організації. Важливим напрямком діяльності департаменту є охорона культурної спадщини. Чернівська область займає одне із перших місць в Україні за кількістю пам'яток. На державному обліку перебуває майже 9 тисяч пам'яток, з них близько 2 тисячі національного значення. Діяльність у цій галузі направлена на облік, збереження, виявлення, інвентаризацію, використання та дотримання законодавства щодо пам'яток культурної спадщини. Департаментом здійснено у 2017 році 43 перевірки. Виявлено один із порушень, матеріали скеровані до контролюючих та правоохоронних органів. Спільно з прокуратурою області взято участь у 19 судових справах. І це тільки одне направлення даного відділу. Багато працювали торік над збільшенням туристичних потоків. Ми приймали участь у виставках, форумах, різних куточках України, а також Гомелі Республіки Білорусь. Презентували Чернівщину на туристичних операторів зі всієї України. Проводили рекламно-інформаційні тури. У підсумку мали позитивну динаміку у кількості внутрішніх туристів на 30%. Більше збільшилася сума надходжень туристичного збору до місцевих бюджетів. Декілька слів щодо Менського зоопарку. У минулому році відвідало близько 40 тисяч осіб. Парк поповнився новими тваринами, і в минулому році народилося взагалі 121 звірятко. Наш зоопарк за кількістю різновидів уступає лише Одеському зоопарку. Також не можу не згадати про кінообслуговування. Ми ведемо також і це направлення спільно з громадською організацією «Чернівська національна спілка». Ми проводимо фестиваль кращих вітчизняних фільмів «Дивись українське». І це стисло. Дякую вам, пане Олександре. Ви вклалися в наш регламент і окреслили напрямки нашої подальшої розмови, нашого подальшого діалогу. Але перед тим, як перейти до розгляду конкретних проблем, питання номер один щодо фінансів, щодо витрат на культуру і на департамент культури. Ці дані ми запросили і отримали частково в департаменті і від руху «Чесно». Будь ласка, інформацію. Згідно з рішенням сесії обласної ради про обласний бюджет на 2017 рік, Департаменту культури і туризму, національностей та релігій на утримання підпорядкованих установ було виділено 148 мільйонів 873 тисячі 500 гривень, у тому числі на навчальні заклади системи культури 57 мільйонів 323 тисячі, на культуру і мистецтво 88 мільйонів 73 тисячі, це 4 театри, філармонійний центр, 3 бібліотеки, 8 музеїв, 2 центри, зоопарк та культурно-мистецькі заходи. На капітальні видатки, капітальні ремонти, придбання літератури, будівництво – 3 мільйони 475 тисяч 900 гривень. Протягом року на галузь культура і мистецтво додатково були виділені кошти на заробітну плату по театрально-видовищних підприємствах, реконструкцію гуртожитку Ніжинського коледжу та закупівлю апаратури для Ніжинського театру. Використання за рік становлять 164 мільйони 26 тисяч з обласного бюджету та використано за рахунок власних надходжень 3 мільйони 408 тисяч. Кошти були спрямовані на захищені статті видатків – заробітна плата, оплата за спожиті енергоносії і таке інше.
Згідно з рішенням сесії обласної ради про обласний бюджет на 2018 рік, департаменту на утримання підпорядкованих установ було виділено 182 мільйони 527 тисяч, в тому числі на навчальні заклади 63 мільйони 425 тисяч, на культуру і мистецтво 113 мільйонів 846 тисяч, на капітальні видатки 5 мільйонів 255 тисяч гривень. Фінансування підвідомчих установ здійснюється з обласного бюджету, а фінансування департаменту – за рахунок коштів державного бюджету. Це виплата заробітної плати та оплата комунальних послуг. Підкреслюю, останні дані по фінансуванню департаменту надав нам рух «Чесно». Взагалі, система фінансування культури досить складна. Фінансування галузі – це одне, я про це говорив, а фінансування департаменту – зовсім інше. Про цю відмінність, будь ласка, підкресліть, в чому вона полягає. Ну, дуже багато інколи буває звернень, і коли чують такі цифри, думають, що це все виділяється безпосередньо на департамент, і багато питань задають, а де ж ви ці гроші діваєте? Ці мільйони. Да, от, взагалі, щоб для розуміння, як формується бюджет. І от скоро буде вже серпень, наші обласні підвідомчі установи, я ще раз наголошую, що їх 22 в області, і якщо, наприклад, взяти один наш навіть обласний історичний музей, який має філії і в Сидніві, і в Сновській, в Лісограді, і деякі багато приміщень, які потрібно утримувати, це і охорона, і все. У нас є театрально-видовищі підприємства, які планують культурно-мистецькі заходи, фестивалі, концерти і все інше. І вони планують наприкінці року свій бюджет, заробітна плата, утримання приміщень. Це всі наші установи. А також подаються пропозиції щодо капітальних видатків, проведення там, поточних капітальних ремонтів, а також проведення централізованих заходів. Складаються відповідні кошториси. Після чого утворюється комісія, в яку входять і представники громадськості, і депутати обласної ради, які збирають і узагальнюють цю інформацію і її погоджують. Після чого департаменту фінансів ми захищаємо, коли нам доводять певну контрольну цифру, яка планується виділити на галузь культури. А потім вже подається на сесію обласної ради, і як депутатський корпус проголосує так, то тоді ці кошти надійдуть безпосередньо до наших обласних підвідомчих установ. Які, власне, будуть виконувати свої функції культурно-мистецького спрямування. Звичайно, да. Дякую вам, пане Олександре. Державний бюджет забезпечує фінансування безпосередньо нашого департаменту. Потреб, власне, да. Департаменту. І там кошти передбачаються, ну, звичайно, вже на заробітну плату, на нарахування заробітну плату, на комунальні витрати обов'язково, а також на відрядження і там придбання канцелярщини. Ну, тобто на діяльність. Витратних матеріалів. Так. Дякую вам. Нагадую, на 30 секунд на запитання, 2 хвилини на відповідь. Отже, переходимо до конкретних проблем. Департамент культури і туризму, національностей і релігії. Чи є в Україні взагалі аналогічний департамент, який має стільки функцій, який об'єднує стільки завдань? Чи є сенс розділити якимось чином ці завдання? Ці функції? Хочу сказати, що стосовно департаменту, які у нас веде велику кількість, ми є єдині в Україні. Приблизний аналог є тільки в Запорізькій області. От, стосовно розділення відділення певних функцій, для прикладу, охорону культурної спадщини, в інших областях, наприклад, взагалі існують окремо управління туризму, управління культури і охорони культурної спадщини. Тобто різні бувають варіанти. От, і тут, можливо, це мої такі, як кажуть, мрії, щоб взагалі у нас було чисте управління культури. В складі департаменту, але ж чисте управління культури. Я в своїй промові, стисло окреслюючи певні напрямки роботи нашого департаменту, зазначив, що наша Чернівська область, вона велика по територіально і найбільша кількість пам'яток в Україні. І, звичайно, що відділ з охорони культурної спадщини дуже складно опрацьовувати стільки матеріалів.
Тим більше то, що на сьогоднішній день, але ж ми справляємося. Ми справляємося і робимо все, але ж суть питання в чому? Є у нас управління архітектури. Є управління, департамент культури і управління туризму і охорони культурної спадщини. От людина, яка планує чи будівництво, чи реконструкцію. Вона спочатку йде в управління архітектури, тому що управління архітектури відповідає за безпосередньо заклади будівлі, які є там місцевого значення або ні. А управління – все те, що охоронно-культурна спадщина – все те, що знаходиться в землі. І це, можливо би спростило для людей вирішення там тих або інших питань. Необхідних. Друге питання, яке зараз до охорони культурної спадщини ми ще повернемося. Друге питання. Нині проводиться перереєстрація релігійних громад, і ви про це вже сказали. Як би ви загалом охарактеризували міжконфесійну ситуацію в області? Чи є проблеми, і як тут не згадати останні випадки, які розглядалися по ксенофобських написах на будівлях, зокрема в обласному центрі? Я зараз якраз розпочну із останнього запитання. На цьому тижні, дійсно, останнім часом, і це не є то, що саме в нас тільки в Чернігівській області, це по всій Україні. Звичайно, ми живемо в час, коли йде війна на сході нашої держави з російським агресором. От, і використовуються будь-які спроби, щоб розвалити державу ізнутрі. Використовуючи конфлікти на міжнаціональному рівні і міжконфесійному, міжрелігійному. Були проводились, і це вже як входить в таку систему, і ми проводили засідання круглого стола, де запросили всіх представників релігійної організації, представників національних культурних товариств. І щоб перше всім сказати, і ми тоді підготовили спільне звернення і лист стосовно того, щоб перше мати розуміння, що це відбувається штучно, це відбувається навмисно для того, щоб спричиняти нестабільність у нашій, не тільки Чернігівській області, а у нашій державі. Так само там і з пам'ятниками, так само і з зупинками. Це все відбувається планомірно. І наша задача – довести до людей, не побудьте байдужими. Якщо ви бачите, що десь відбулося, не проходьте мимо. Є правоохоронні органи і потрібно звертатися відразу ж до них. Наберіть 102 і повідомте, що хтось або щось, ви побачили якийсь ксенофобський напис. І оце дуже-дуже важливо. Звичайно, у нас, по суті, ситуація стабільна. Я вже казав, що 29 конфесій. 10 секунд. Да, є і перереєстрація статутів. За 16-17 роки із 27 релігійних організацій перереєструвало тільки 15% статутів. Звичайно, ми, як влада, ми не можемо заставити. Це, як кажуть, внесення змін до статутів – це справа добровільна. Але ж на сьогоднішній день ми проводили також відповідну роботу. Ми проводили спілкування із районами. На сьогоднішній день у нас ще 20 релігійних. Тобто ми за цей рік, за 18-й рік, плануємо також 20% провести перереєстрацію статутів. Дякую вам, пане Олександре. Давайте ж все ж таки дотримуватися регламенту. Але я не перебував нашого гостя, тому що нині це питання дуже і дуже важливо. І часто стисло його окреслити просто неможливо. Але про це настільки важливо, що про це треба говорити і говорити. І ще одне питання, просто нагальне, це питання охорони культурної спадщини. Про це ми вже почали говорити. Це стосується не лише скарбів. Ми знаємо, ми говорили про те, що чорні археологи працюють на Чернігівщині, скажімо так, дуже активно. Але це стосується і пам'яток історії, пам'яток культури, якими Чернігівщина. Це просто фантастична ситуація, фантастичний приклад для інших регіонів. Отже, питання охорони культурної спадщини. Що зараз робиться в цьому напрямку?
Ну, ви вірно підкреслили дуже болюче питання – це чорні археологи. На превеликий жаль, в законодавстві немає певних, як кажуть, статей, щоб притягнути до відповідальності. Ми тримаємо на контролі. До нас телефонують і райони, звертаються. Ми тоді оперативно повідомляємо відповідні служби, виїжджаємо з працівниками, навіть фіксуємо. Доводимо до поліції, потім, на жаль, раніше доводили до поліції, але ж, на жаль, притягнути до відповідальності неможливо. На руках все, знаряддя все. Людина каже, що ми вчора відпочивали, дружина втратила каблучку. Я її хожу, шукаю. Але ж правоохоронні органи також працюють. І я хотів би висловити слова вдяки. От зараз ви всі чули, в минулому році в Новоросійську був вилучений скарб, який був знайдений, який вже був виставлений на продаж. Зараз я просто не можу розказувати подробиці, тому що слідство триває, процес іде, і я так думаю, що логічне завершення даного питання буде. Я думаю, що до багатьох питань, які стосуються охорони культурної спадщини, ми ще повернемось протягом нашого діалогу. Просто далі за регламентом, і це знову-таки стосується охорони культурної спадщини, далі за регламентом сюжет наших журналістів. В ньому про одну із тих проблем, які зараз існують в сфері роботи Департаменту культури і туризму, національностей та релігії. Наразі йдеться про фондосховище Чернігівського історичного музею. Будь ласка, сюжет. Немає місця, немає умов для зберігання, немає умов для роботи дослідників, для роботи працівників фондів. Так директор Чернігівського історичного музею Сергій Лаєвський описує фондосховище цього закладу. Зібрання музею – понад 220 тисяч предметів. Переважна їх більшість зберігається на валу у будинку полкової канцелярії. У приміщенні площею майже 400 квадратних метрів тримати усі експонати неможливо. Будівля поволі руйнується зсередини через перепади температури. Коли відключається опалення, вологість може доходити до 100%. Ці предмети, які зберігаються у підвальному приміщенні, мало того, що це не можна робити ні за яких обставин, вони руйнуються, вони вкриваються пліснявою. Ми скільки могли, перенесли з підвального приміщення предмети на перший поверх зберігання в ті умови, де і так було все перевантажено, оскільки предмети лежать один на одному, що категорично заборонено. Коли один предмет торкається іншого, може його зіпсувати. Фахівці музею кажуть, якщо найближчим часом не знайдеться іншого приміщення, буде втрачено унікальне зібрання. Тут є чимало артефактів, меморії видатних державних діячів доби Козаччини. Є велика археологічна спадщина, є велика архівна спадщина, в тому числі універсали з підписами всіх гетьманів України, починаючи із Крутневича, це 1603 рік. Переважну більшість цих предметів ніхто ніколи не бачить, бо можливості їх показувати немає, пояснює Сергій Лаєвський. Нове фондосховище дозволить створити відкриті фонди, де можна буде у спеціально обладнаних вітринах не лише зберігати предмети, а й показувати їх. Приблизно так вони можуть зберігатися, але тільки не в підвалі. Немає жодного предмету, який не зруйнується, навіть каміння сиплеться. Ми максимально, скільки змогли, перенесли кераміку, оскільки вона просто, незважаючи на те, що була опалена в печі, перетворювалася на складові. Окремо пісок сипався, окремо гліна сипалася. У підвальному приміщенні зберігаються і всі археологічні знахідки. Це взагалі знущання над предметом, який практично переважну більшість свого існування пролежав в землі, його звідти дістали, змінилася повністю його стан через оце різкі зміни умов, його відреставрували, якщо пощастило. Але потім занурили знову під землю, в підвал, де вся ця реставрація миттєво руйнується. Якщо проблема із фондосховищем буде розв'язана, то, каже Сергій Лаєвський, будинок полкової канцелярії можна і потрібно реставрувати і створити у ньому експозицію народно-декоративного мистецтва.
Отже, пане Олександре, ви бачили ситуацію. Що можна зробити в цьому напрямку? Ну, я хочу сказати, то, що не тільки бачили, ну, я знаю цю ситуацію, і в минулому році і Наталія Андріївна Романова, заступник голови обласної адміністрації, безпосередньо виходила і на місце, і дивилась ті всі фонди. І що ми зараз, звичайно, потрібно приміщення. От наприкінці минулого року було запропоновано, і по суті на сьогоднішній день воно є, в нас по Коцюбинського 70, де знаходиться центр контролю технагляду, бувше приміщення Чернігівкіно, де зберігались плівки і фільми плівкові. По суті, приміщення є. Уже і робили попереднє обрахування. От стосовно, і Сергія Лазаревича також запрошували його з представниками, і по суті там можна розмістити гончарку. Я не кажу там дорогостоюче. Звичайно, приміщення – це не просто, ну, потрібне приміщення, воно має певні технічні повинні бути характеристики. От тому питання зараз стоїть, ми його вивчаємо. І зараз шукаємо кошти для того, щоб зробити хоча б частково експонати із даного історичного музею перенести. От Сергій Лазаревич, ну, його позиція, то, що бажано, щоб воно було все на території валу, як можна ближче, тому що от з цими експонатами приходять працювати науковці, і трошки незручно буде для співробітників безпосередньо музею. І ті, хто приходять, ну, і працюють по-науковому. Але так, питання також ви бачили, от дуже приємно те, що показали Любич. У нас також в Любичі є музей, Древній Любич. На сьогоднішній день він приймає участь у гранті міжнародного співробітництва. І ми сподіваємося, що будуть побудовані фотосховища відкрите, де всі експонати, які знаходяться зараз на збереженні в історичному музеї, переїдуть до Любича. Дякую вам, пане Олександре, за вашу відповідь. На часі запитання від наших експертів, які ми завчасно записали, нагадую, маєте на відповідь на кожне запитання до 2 хвилин. І перший – Семен Бельман, голова Чернігівської єврейської общини. Будь ласка, запитання експерта. З моменту обретення України незалежності в Чернігові стоїть вопрос – о передаче еврейской общине здания синагоги, которое находится по улице Родимцева, 4, там сейчас располагается молодежный театр. Это здание было построено как синагога ровно 140 лет назад. Мы считаем, что должно быть какое-то политическое решение, должны быть предоставлены помещения молодежному театру. Это центр, один из важных центров культуры. Мы бы хотели, чтобы еврейская община тоже получила свое помещение, и чтобы мы могли нести молитвы к Богу, когда все-таки будет как-то решен этот вопрос. Отже, пане Олександре, що з синагогою? Хочу сказати, що це дійсно питання не одного десятиліття. От, і єврейська община, яка у нас є в Чернігові безпосередньо, вона найбільша. От неоднократно вже зверталась зверненням для того, щоб повернути приміщення, де зараз знаходиться молодіжний театр, безпосередньо в єврейській громаді. Я хочу сказати, що ми і позиції обласної адміністрації, департаменту культури, ми за те, щоб культові споруди повертались в релігійним громадам. А от проблема, от куди діти, от молодіжний театр перенести, ми розглядали різні варіанти. І там і поєднати, чи там з іншим театром. Тоді ми губимо цей театр. А в театр також потрібно перемістити відповідне приміщення, якого, на превеликий жаль, на сьогоднішній день його поки що немає. І отут стоїть така дилема, що з розумінням і з повагою до єврейської громади, що в них є право задовольняти потребу віросповідання свого. І в той же час, як нам не втратити молодіжний театр, який на сьогодні є також унікальним явищем не тільки в Чернігівській області, а в Україні. Тому це питання ще не вирішено. Але ж я так думаю, що
Воно дуже актуальне. І буде вирішуватися. Да. До речі, хочу сказати, от за забезпечення релігійними громад, от у нас Українська Православна Церква забезпечена на 95%, от, а Українська Православна Церква Київського Патріархату тільки до, на... До цього питання ми ще повернемося. Дякую. І наступний наш експерт Сергій Михайлюк, представник туристичного бізнесу. Будь ласка, я прошу показати його питання. Очень интересует вопрос, наверное, многих представителей турбизнеса. Что будет делаться в этом году в развитии туристического бизнеса? Будет ли создан туристический информационный центр, который давно пролонгировали, который впервые будет создан в Черниговской области? И будет ли в этом году в планах, есть ли инфатуры? Это по Черниговской области, возможно, какие-то встречи с нашими коллегами по Украине, посещение выставок, каких-то брифингов, семинаров, конференций. І навздогін я дозволю собі, собі запитання з Фейсбуку, що надійшло перед ефіром від Валерії Олійник. Яким чином обласний департамент культури співпрацює з представниками туристичної сфери області? Якщо так, яку підтримку може надати, чи вже надає департамент представникам туристичної сфери? Якщо я не, ну, щось не за все відповів, ну, ви да, нагадайте. Перше, значить, стосовно, да, я зрозумів. Стосовно, да, ми анонсували в минулому році про відкриття туристичного інформаційного центру. Це не то, що вже потрібно було зробити давно. От, ми над цим працювали. Зараз у нас інтермеце є домовленість. Зараз виготовлені всі відповідні, я кажу, матеріали, де і там буде розміщатись наш обласний туристичний центр. Ну, ви чули, то так же саме знаєте, що міська рада виділила також кошти для відкриття Чернігівського міського туристичного інформаційного центру. І це і воно буде додавати один одного. Я ні в якому разі не хочу сказати, то, що у нас, ну, у нас є на сьогоднішній день тісна співпраця, дієва робота безпосередньо з Чернігівською міською радою і в розвитку туризму, і в розвитку культури. Тому у нас вже зібрано відповідні матеріали усі, для того, для наповнення. Ми видаємо відповідно і видали вже відповідно рекламну інформаційну продукти. Зараз працюємо над виготовленням карти, які не будуть обозначені. А також дуже важливо то, що ми з кінця минулого року розпочали роботу по створенню туристичного сайту, не адміністративного, а саме для безпосередньо для людей, які хочуть завітати. І цей сайт, він, як кажуть, універсальний, то що на Android підходить, з телефону заходиш і отримуєш повну інформацію. Стосовно, звичайно, інфатури, ми в минулому році започаткували. От, і безпосередні представників туристичної сфери возили як і до Білорусі, возили як і по різним регіонам України. Так само брали участь на такій найпрестижністі туристичній виставці UIT, де майже всі регіони України, 18 країн світу, де ми представляємо безпосередньо всю інформацію про наші зелені садиби, про наш туризм, тобто про нас весь туристичний рекреаційний потенціал. Коротко, в цьому році буде? Звичайно, в цьому році заплановано. В цьому році заплановано також 6 інформаційних турів, як безпосередньо для засобів масової інформації. І я побачу те, що в минулому році, я тільки 2 роки працюю, і для себе поставив пріоритет. Туризм – це на першому плані. Безпосередньо для туристичних операторів України, які продають і просувають на ринку даний. Дякую, пане Олександре. Регламент. І ще один експерт – Віталій Василевський, голова обласного осередку Національної спілки художників України. Будь ласка, запитання. Мы сейчас будем, вот в этом году будет 180 лет Тарновскому, мы делаем пленэр в Качановке, который будет проходить в сентябре, и потом на основе этого будут выставки. Есть такая, как с нашей стороны будет, как бы предложение, вопрос предложения. Черниговщина вообще занимает, если не первое, то одно из первых мест по Европе, по памятникам архитектуры и культуры. Почему бы нам не сделать целую низку таких пленэров по всей области и потом
издать каталог этих работ, сделать целую серию именно этих пленеров, так как мы начинаем с Качановки, и потом издать каталог, мой альбом, именно не фотоальбом, а именно с творческими работами художников. Отже, пане Олександре, чи реально видання такого каталогу з роботами художників, які представляють Чернігівщину? Я хочу сказати навіть реально то, що потрібно зробити художній пленер і об'єднати як професійних художників, хоча не дуже це толерантно до інших художників, бо кожен художник – він майстер. І провести художній пленер по місті Чернігові. Крім того, зараз в мене вже є домовленість. Ми протягом тижня перебували на Донбасі, безпосередньо проводячи акцію «Мистецький Донбас», де було укладено 3 угоди з містами Краматорськ, Покровськ Донецької області і Сватово-Луганської області про горизонтальні, розширення горизонтальних зв'язків в культурі, туризму і всьому. І ми вже договорилися стосовно того, що ми запросимо художників, запросимо наше Чернігівське середок спілки художників, наше художників Деснянської палітри, і проведемо спільний такий пленер художній. І з виставками, які будуть спонуватися як в Чернігові, так і в Донецьких, Луганських областях. І, відповідно, каталог тоді це, як само собою, розуміється. Настав час запитань від наших гостей, запрошених до студії журналістів. Отже, прошу, Аліна Ковальова, газета «Гард». Вам слово. 30 секунд. Наша газета тісно співпрацює з Національним реєстром рекордів України. Навіть була ініціатором фіксації одного з рекордів. Торік за кількістю їх встановлення, Чернівщина посіла 9 місце у всеукраїнському рейтингу. Найбільша кількість дарунів, найбільша кількість прапорів у межах одного села, наймасовіше дитячий танець. Про ці та інші наші рекорди розповідали навіть всеукраїнські ЗМІ. Це хороша реклама для залучення туристів у нашу область. За словами керівника Національного реєстру, тут багато чого залежить від активності місцевих керівників області та міст. Чи планується, чи, можливо, вже проводиться робота якась в цьому напрямку, в такій популяризації нашого краю? Дякую. Це дуже гарне запитання. Дійсно, рекорди ставились в минулому році. І я чи можу зараз розкривати, бо в травні ми, я так сподіваюся, також поставимо іще один рекорд. Ми до Дня Європи, до Дня міжнародних музеїв вже підготували цілу низку заходів. Починаючи від, як все в нас буде гаразд, міжнародного кінофестивалю «Кінодок» другого, який вже в нас відбувався, всеукраїнського відбіркового туру «Червона рута», міжнародного дня музеїв, свята народного майстра. І от якраз під час, якраз 30 років виконується в даному фестивалю конкурсу. І ми плануємо поставити рекорд до виконання пісні «Червона рута» як можна більше людей. Дякую вам, пане Олександре. Людмила Пархоменко, газета «Деснянська правда». Пане Олександре, звісно, туризм – це золото, яке лежить у нас під ногами. Але турист сьогодні дуже вибагливий, він хоче адреналіну, епатажу. Як ми епатажуємо, скажімо, можемо епатажувати сьогоднішніх наших туристів? І як ми це взагалі пропагуємо? Наприклад, я хочу вам навести приклад закарпатський. У замку Паланок вночі відчиняються двері, приходять люди, туристи, слухають струнний концерт. Далі з пані Ілоною, яка була власницею замку, ясно, що це театр, з цікавим монахом, вони ходять цим замком, слухають різні легенди і так само історію. Виходиш, наче сказки. Я думаю, що в нас не менше пам'яток. І цікаві вони, і це все поєднання і історії, і туризму, і загалом культури. І є у нас такі конгломерати, є такі перлини, і ми готові їх пропагувати. Повідомляйте, наша газета писатиме. Дякую за запитання.
От анімаційні екскурсії, вони ну так широко застосовуються в різних регіонах. І також у нас нічим не гірше є і всі, хто приходять, і якраз буде відкриття. От завтра, післязавтра стартує відкриття туристичного сезону. Місто підготувало, ми надали допомогу також різноманітну програму. До речі, стосовно запрошую всіх вас завтра також прийти і до нашого презентаційного містечка, де ви зможете ознайомитись із нашими такими новими туристичними послугами, які до цього не було. У нас, наприклад, в минулому році відкрився парк сафарі в Беремицькому. От у нас дуже багато клубів пінболів відкрилось. От це, якщо хто хоче, ну, як кажуть, гострих відчуттів. А дійсно, наша Чернівська область, вона, ну, сама краща і сама унікальна. І дійсно, туризм – це пріоритет розвитку. Я вже про це казав. От 2 роки я докладаю всіх зусиль саме спрямувати на розвиток туризму в нашій Чернівській області. Дякую вам, пане Олександре. Сергій Зосименко, громадське телебачення Чернів. Будь ласка, ваше запитання. Дякую. Я хотів спитати таку річ. Ви там от поки звідси читали, от реально я от з цих цифр запам'ятав, там 121 звірятко. Ну це все, що в мене зараз от емоції викликало. Це в минулому році народилося. Ну пишаюся вами от, за те, що здобули. Але справа в чому? Що от зараз ми там пропагуємо туризм, да? Ми зараз, ну, область зараз втрачає велику кількість грошей, тому що ми не можемо доставити туристів сюди. Тобто транспортного сполучення, там, аеро, ну, ЖДшко, тільки там з Росії у нас там більш-менш нормально, да? Ну, що там, бла-бла-кари, таке інше. У мене там, наприклад, друзі з Європи приїжджають, там, чи на бла-бла з Києва, да? Там, чи, ну, хто як добереться. І справа в тому, що я розумію, що це не ваші зараз компетенції, але це до вас як душа до тіла прив'язана. Чому? Тому що, якщо це питання не буде вирішено, область надалі буде, ну, втрачати цю можливість. Тому що в середньому турист там десь, ну, $100 за пару днів там залишає в Чернігові, але можна зробити більше, якісніше. Тому що в Білорусі люди тільки приїжджають, там, купують речі і їдуть, а вся інфраструктура залишається без копійки. І справа в тому, що як це питання буде вирішено. І якщо чесно, от ви зараз ну, маєте на меті розвиток цього всього. І мені дуже сильно хочеться лише одне, буквально 5 секунд. Я хочу, щоб ви створювали тут умови, а не робили щось замість, розумієте? Тому що, наприклад, ті чуваки, що на валу лабають музику, зараз для культури роблять теж більше, але вони до вас пане не прив'язані. Пане Сергій, питання. Отже, будуть умови створюватися? Ну, стосовно, звичайно, до наших туристичних об'єктів потрібні бути гарні дороги, і це, ну, ми розуміють всі. І в цьому році, наскільки мені відомо, буде вже закладені кошти на ремонт доріг. В минулому році ми робили також моніторинг і подали до найбільших таких туристичних об'єктів наші побажання стосовно проведення ремонту даних доріг. От вони включені, і в управлінні капітального будівництва можна зайти в адміністрацію і побачити. Я так вірю, що вони будуть зроблені. Ну, частина доріг для того, щоб взяти, доїхати до об'єкту культурної спадщини. Ну, але це ж, а як же ЖД і все інше? Люди мало використовують власний транспорт, коли приїжджають сюди? Добре, відповім далі. От якраз ми беремо активну участь. От є Рада міст регіонів України, туристична. Мінекономічного розвитку координує цю всю роботу. З нами вже вже досягнута домовленість на початку червня. Рада туристичних міст регіонів приїде до Чернігова. Разом з ним очолювати буде безпосередньо заступник міністра економіки, а також будуть і представники і залізного дорожнього сполучення, облавтодору, служба автомобільних дорог. Тобто будуть люди, яким також ми будемо піднімати ці питання для того, щоб їх вирішити. Про налажне сполучення, можливо, про додаткові залізнодорожні. Хоча вже на сьогоднішній день ми, ну, в Чернігові, в Івано-Франковськ можемо їхати.
От, але ж стратегічний партнер, це я для себе визначив, то що це в нас Херсонська, Миколаївська області. Дякую вам за вашу відповідь. Сподіваюсь, ви почули те, що хотіли почути. Нагадаємо, ми працюємо в прямому ефірі, і нашому гостю можна поставити запитання за телефоном 67 87 33. І мені підказують, що є вже телефонний дзвінок. Будь ласка, представтеся, і ми слухаємо ваше запитання. Алло. Так, слухаємо вас. Ви оце керівник культури. Так куди ви дивитесь? Понатикували фонтанів. А що буде на місці пам'ятників, які оце познімали на алеї? Як збираєтесь вал реконструювати? Знов фонтанів натикаєте кругом? Ну, такі запитання. Дякую вам за запитання. Дійсно, в минулому році старались прикрити випадки, і вони, я впевнений, це не випадково. І пан митник Михайло Кацубинському був варварський просто зняти, а також Олександру Пушкіну на валу. От правоохоронці, спасибі, знайшли і повернулись. І це також є питання. Не проти поставити знову їх на місце. От важливо, так як вони знаходяться на території міста, от вжити відповідні заходи стосовно і підсвітлення, відеоспостереження. Тому що на превеликий жаль, я на початку передачі акцентував, відбуваються різні речі. От, а на превеликий жаль, на сьогодні от не захищені технічно пам'ятники, які знаходяться у нас не тільки як на території міста Чернігова, а так і на території області. Взяти Новгород-Сіверський, там пам'ятник Баяну. Ну, спиляли ж гуслі. Нещодавно на Болдіній горі, от Лаврову Медну. От, і це відбувається вже протягом багатьох, тривалого часу, я так можу сказати. Це комплексна проблема і комплексне питання, яке потребує вирішення не тільки там, зусиллями обласної державної адміністрації, департаменту культури, а і громад, міст, об'єднані територіальні громади. Тому це дуже важливе питання. І от нас наближається зараз 105-та річниця від дня народження Михайла Кацюбинського. От традиційно ми проводили заходи, а в пам'ятник ще, як кажуть, не повернувся на своє місце. Але ж ми над цим працюємо. Дякуємо вам за відповідь. І настав час відповідати на запитання, які поставили наші глядачі у мережі Фейсбук. Зокрема, Олексій Кирюша у Фейсбук питає, є розпорядження Куліча, голови облдержадміністрації Валерія Куліча, про економію коштів і відзначення тільки державних свят. Чи будуть проводитись фестивалі цього року? Будь ласка. Хто запитав? Олексій Кирюша. Олексій Кирюша. Так. От, я хотів би, дякую за запитання, Олексія Кирюша, і хотів сказати, що розпорядженням є постанова Кабінету міністрів про обмеження проведення там відповідних заходів і економії коштів. В той же час ми проводимо державні заходи, ми проводимо заходи на виконання там державних програм, регіональних програм. От мова не йдеться, що тільки одні державні, у нас є планові. Ті, які проходять і будуть вони проходити в цьому році. Звичайно, ми відкриті, і обласна адміністрація відкрита до громадських костів. І якщо слушна пропозиція, питання ми вивчаємо, якщо це буде мати певний резонанс і певну користь, то ми йдемо на зустріч і проводимо спільні заходи. Я говорю, що в минулому році близько 80 централізованих заходів, якраз було, коли звертались з дієвими пропозиціями проведення, і як в минулому, так і в цьому році, національне патріотичне виховання – це на першому місці, і шефство над Збройними силами. От, тому заходи, які мають національну свідомість, національну ідентичність, ми всі їх підтримуємо. Дякую вам за відповідь. І ще одне питання з Фейсбук від Юрія Ткача.
Як ми знаємо, загалом по Україні, так і в Чернігівській області стан забезпечення культовими спорудами громад Української православної церкви набагато більше, ніж громад Української православної церкви Київського патріархату. Що робиться департаментом, щоб змінити цю тенденцію в області? А взагалі департамент може тут щось зробити? Дякую нашому глядачу за запитання. Прошу. Ну, я не випадково, от якраз було звернення голови єврейської громади Семена Бельмана. У них є це питання проблемне. От також є питання про забезпечення релігійними спорудами. От безпосередньо, ну, релігійних конфесій. На сьогоднішній день, згідно статистики, Українська православна церква має забезпечення 91,5%. В той же час трохи більше 50% мають забезпечені культовими спорудами для права задоволення власних, ну, релігійних потреб Українська православна церква Київського патріархату. От то, що було зроблено, наприклад, нами в минулому році, в Козельці безпосередньо, в Вознесенська церква, там був розміщений музей ткацтва. Даний музей, було забезпечено приміщення і експозиція переїхала. От, і дана культова споруда була передана безпосередньо Чернігівській єпархії Української православної церкви. На сьогоднішній день в нашій Чернігівській області є 12 культових споруд. І релігійні єпархії претендують стосовно, щоб, ну, отримати. На мою так думку, то, що, ну, в даному питанні треба дуже виважено підходити і все ж таки вирівнювати цю диспропорцію. Диспропорцію. Звичайно. Дякую вам за відповідь. І наш час в ефірі добігає кінця. І останнє питання від Тетяни Селенко у Фейсбуці. Який цікавий захід у 2017 році ви можете назвати, що був проведений департаментом спільно з релігійними громадами? Будь ласка. З релігійними громадами. Ну, як я вже казав, то що, ну, 181 централізований захід безпосередньо, які ми проводили, а з релігійними, ми релігійні громади, по-перше, ну, залучаємо до майже всіх наших заходів. От відбувались навіть і спільні молебні. От, а я хотів би акцентувати те, що у минулому році був започаткований День капелана. От і тут і громадськість, і все, ну, наш департамент, ну, забезпечив фінансування і творчу частину. І от якраз коли зібрали всіх військових капеланів, от, ну, якраз в день надії, любові, віри. І віри, от це, я можу сказати, один із таких, ну, значимих заходів, які були безпосередньо зроблені, ну, проведені з релігійними організаціями. А так, в цілому, у нас всі державні заходи, всі відбуваються, ми запрошуємо і бере участь, і подякувати отцю Роману Кінику, от, за він найбільшу участь взяв у наших заходах, за що був нагороджений почетною грамотою департаменту культури. Дякую, пане Олександре, за ваші вчинки. Ще минулий рік, 500-річчя реформації. І також ми проводили і фестивалі, і відповідні тематичні заходи. День жінок-мироносець. Тобто... Багато. Так. Да. Отже, ще раз дякую за всі ваші відповіді. Наш час в ефірі добігає кінця, і всі питання, їх ще є у Фейсбуці, mm-hmm. під нашим анонсом на нашій сторінці, і ви mm-hmm. можете ознайомитися з ними і дати відповідь у зручній вам формі. Зараз у вас є 2 хвилини, коли ви можете звернутися до наших глядачів. Ви можете зачитувати, а я буду відповідати. Ні, наш час вже добігає, на жаль, кінця в ефірі. Будь ласка, ваше побажання нашим глядачам. Яке побажання? Я хочу сказати, то, що наш департамент культури, туризму, національності і релігії, він відкритий. Ми хочемо сказати, то, що взагалі творчий наш звіт за діяльність нашого департаменту був на початку в березні місяці. Ми підготували 120 сторінок аналітичних
генетичного матеріалу, з ним можна ознайомитись. От я взагалі хотів сказати, то, що давайте співпрацювати. Ми відкриті для співпраці. Наші заклади готові до втілення будь-яких творчих, культурно, мистецьких проєктів. І давайте нашу Чернігівщину робити більш привабливою, для того, щоб тільки тут казали самі добрі, щирі, відкриті люди і самі гостинні. Дякую вам, пане Олександре, за участь в нашій програмі. Я нагадаю нашим глядачам, в рамках спільного проєкту із громадським рухом «Чесно» на Суспільному мовнику у Чернігові був звіт наживо директора Департаменту культури і туризму, національностей і релігії Чернігівської облдержадміністрації Олександра Левочка. Дякую нашому гостю, дякую моїм колегам в студії і дякую нашим глядачам, які ставили запитання до пана Олександра. Нагадаємо, цю програму можна завтра подивитися у повторі о 13:40. Ще раз всім щиро дякую. На цьому все. До побачення. Спасибі.